Андрій Кортонов, герой війни і нашого наступного сюжету, побував у найгарячіших точках Донбасу, обороняв Донецький аеропорт. Він один із перших добровольців, які подалися на фронт у 2014-му. Як сьогодні живе ветеран АТО і про що згадує, знає Гліб Гаврилов. У нас такий девіз: ніхто крім нас. А хто піде захищати, крім нас? Саме з таким настроєм Андрій вступив до АВ добровольців. У 2014-му, коли почалися воєнні дії, чоловік не раз ходив до військкомату, лише з третьої спроби його мобілізували, адже тоді за фахом Андрія кулеметник-навідник вже набрали військових. Мене взяли в третю хвилю. Ми прийшли на базу 95-ї бригади, нас створили новий батальйон, 90-й батальйон. До того, як потрапити на фронт, Андрій був цивільним, працював будівельником. Його рішення сім'я сприйняла не одразу. Я його підтримала, мені, звичайно, страшно було, я трішки з ним і спорила на рахунок цього питання, але коли він мені об'яснив, що якщо він не піде, то не буде кому захищати державу. Чоловік побував у найгарячіших точках на сході, обороняв Донецький аеропорт. Розповідає, морально був готовий до можливих випробувань долі. Значно складнішим стало пропустити війну крізь себе, а особливо болісно, каже, втрачати тих, з ким воював пліч-о-пліч. Всі думали, що вони знають, як це втрачати друга, але оказалось, коли пройшли перші перестрілки, перші падіння міни і перед тобою вбивають твоєго товариша, ніхто мені к этому не був готовий. Страшніше, як смерть, нічого не то. Как бы я считаю, что войну можно, нужно останавливать любым способом. Утім, на фронті Андрій знайшов справжніх товаришів і досі підтримує з ними теплі стосунки. Повернувшись зі сходу 3 роки тому, відкрив власну справу. Сьогодні він люблячий чоловік і батько 2 синів, однак переконаний, якби його призвали зараз, не роздумуючи, знову пішов би на передову. Гліб Гаврилов, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер.